Вітаю! Тема лекції – вступ функціональної біохімії, методи дослідження функціональної біохімії. Розглянемо предмет функціональної біохімії, методи дослідження функціональної біохімії. Функціональна біохімія – розділ біохімії, який вивчає молекулярні основи та принципи функціонування клітин, тканин, органів і організму в цілому. Завдання функціональної біохімії полягає в встановленні зв'язків між молекулярною структурою і біологічною функцією хімічних компонентів клітин, тканин, органів і організму в цілому. Знання функціональної біохімії необхідне для розуміння причинно-наслідкових зв'язків в живих системах, особливостей функціонування організму, факторів ризику виникнення патології і механізмів розвитку патологічних стані, що дає можливість підібрати метаболічно-ефективні лікарські засоби в правильному дозуванні, передбачити і оцінити небезпеку побічної дії лікарських засобів, підвищити ефективність і знизити побічні ефекти лікарських засобів, розробити правильну стратегію здорового способу життя. Об'єктами дослідження функціональної біохімії виступають організм, фізіологічні системи, тканини, клітини, субклітинні компартменти, біомолекули, ДНК, РНК, білки, ліпіди, вуглеводи. Молекулярно-генетичні методи дозволяють аналізувати фрагменти нуклеїнових кислот ДНК, РНК полімеразною ланцюговою реакцією і методом секвенування ДНК. Молекулярно-генетичні методи дозволяють знаходити, ізолювати окремі гени, їх сегменти, редагувати ДНК за допомогою технології CRISPR. Етапи аналізу ДНК включають збір, зберігання зразків, виділення ДНК, кількісне визначення ДНК, а також інтерпретацію і зберігання результатів. Оцінка якості страгованої ДНК проводить на підставі вимірення оптичної щільності розчину ДНК. В основі полімеразної ланцюгової реакції покладено принцип комплементарності ДНК і механізм реплікації ДНК. Полімеразна ланцюгова реакція – це ферментативний процес, в якому специфічна ділянка ДНК реплікується знову і знову, щоб отримати багато копій певної послідовності за відносно короткий період часу. До складу компонента полімеразної ланцюгової реакції входять матриця ДНК, це зразок досліджуваного ДНК. ДНК-полімераза використовується як термостабільна полімераза. Олігонуклеотидні праймери – це короткі відрізки від ланцюгової ДНК, комплементарні протилежним кінцям різних ланцюгів дослідженого фрагмента ДНК. Дезоксірібонуклеотид – трифосфати. Вони забезпечують енергію для полімеризації, є будівельними блоками для синтезу ДНК. Також необхідні магній і калій, які забезпечують оптимальні умови для денатурації і ренатурації ДНК. Це також важливо для активності ТАГ-полімерази. Амплифікація ДНК in vitro відбувається шляхом денатурації ДНК, коли дволанцюгова матриця ДНК нагрівається, щоб розділити її на два одноланцюгових ланцюга. Шляхом отжига, коли температура знижується, щоб праймери ДНК могли приєднатися до матричної ДНК. І шляхом елонгації, коли температура підвищується і новий ланцюг ДНК утворюється ферментом ТАГ-полімерази. Відбувається декілька сот циклів за короткий проміжок часу, що приводить до утворення великої кількості фрагментів ДНК. Наступний етап – це рестрикція ДНК. Ферменти рестриктази використовуються для розрізання ДНК на фрагмент, які розподіляються за допомогою гель-електрофорези.
Фермент рестриктази робить два надрізи в строго специфічному сайті ДНК. Розподіл фрагментів поліакрилламідного гелю відбувається методом електрофорезу. Гелевий електрофорез – метод, що використовується молекулярною біологією для розділення фрагментів дезоксірибонуклеїнової, рибонуклеїнової кислоти і білків. Він базується на використанні електричного поля, що створюється в гелевій матриці, і розділення сполук за молекулярною масою. Наступний етап – це аналіз фрагментів ДНК Саузер-блотінга. Саузер-блотінг – це лабораторна методика, яка використовується для виявлення специфічної послідовності ДНК у зразку крові або тканини. Фрагмент ДНК переноситься з геля на мембрану. Здійснюється гібридизація радіоактивного або флуоресцентно-міченого ДНК-зонда, що має заздалегідь відому послідовність ДНК з мембраною. Якщо зонд зв'язується з мембраною, то послідовність комплементарна ДНК-зонда присутня в зразку. Після гібридизації надлишки ДНК-зонда відмивають з мембрани, і картина гібридизації візуалізується на рентгенівській плівці шляхом авторадіографії або оцінюють забарвлення мембрани у разі використання хромогенного фарбування. Визначені послідовності нуклеотидів ДНК або секвенування відбуваються методом термінації ланцюга. ДНК денатурують і на одному із ланцюгів проводять приміразну реакцію з нормальними і модифікованими дезоксірибонуклеотидами. Чотири реакції секвенування вимагають додавання всіх компонентів, необхідних для синтезу нової ДНК, в тому числі матриця ДНК, праймер мічений слаборадіоактивною молекулою або світловипромільною хімічною речовиною, фермент ДНК полімераза, 4 дезоксірибонуклеотиди і 1 дідезоксірибонуклеотид. Оскільки всі 4 дезоксірибонуклеотиди присутні, подовження ланцюга триває до тих пір, поки випадково ДНК полімераза не вставляє дідезоксірибонуклеотид і реплікація зупиняється на цьому нуклеотиді. Результатом є новий набір ланцюгів ДНК різної довжини. Потім фрагмент ДНК розділяється за розміром за допомогою гель-електрофореза. Коли кожен мічений фрагмент ДНК проходить через детектор, на дні гелю колір реєструється. Потім послідовність ДНК відновлюється за шаблоном кольорів, що представляють кожну нуклеотидну послідовність. Читання 4 доріжок гелю відбувається знизу вгору і дає послідовність нуклеотидів в фрагменті ДНК. Після секвенування за Сенгером за допомогою певних секвенаторів файли з результатом секвенованих послідовностей потрібно проаналізувати у бази даних, які розроблені для певних організмів, як людини, так і модельних об'єктів. Самий простий варіант аналізу секвенованих послідовностей – це використання програми BLAST, де можна порівняти секвеновану послідовність із ДНК, РНК чи усіма послідовностями досліджуваних об'єктів. Індивідуальне геномне секвенування – це аналіз конформаційного поліморфізму одноланцюгових ДНК. Заміна навіть одного нуклеотиду призводить до зміни конформації ланцюгів, що змінює їх електрофоретичну рухливість. Чутливість методу 70-80%. Вивчення однонуклеотидних поліморфізмів дозволяє діагностувати захворювання у пацієнта, визначені
підвищену сприятливість до того чи іншого захворювання, дослідити реакцію людини на певний лікарський засіб і сприяє створенню персоналізованих лікарських засобів. В основі дослідження білків покладені фізико-хімічні властивості білків, як молекулярна маса, заряд, розчинність, біологічна спорідненість. Алгоритм дослідження білків включає взяття органу або біологічної рідини, як джерела білка, проведення реакції лізису і виділення індивідуального білка для подальшого аналізу амінокислотного складу, функції і визначення кількості білка. Методи лізису клітин передбачають використання наступних підходів. Це механічна гомінізація. Гомінізація – надання однорідної структури або однорідних властивостей маси шляхом механічного переміщування, усереднення хімічного чи температурного впливу на них. Для одержання гомогенації використовують спеціальні апарати гомогенізатори. Лізис клітини відбувається при зміні температури, дії ультразвуку, а також використання різних детергентів. Руйнуванню клітин сприяють і протилитичні ферменти. Наступний етап після лізису – це препаративне центрифугування, яке полягає у відділенні біологічного матеріалу для наступних біохімічних досліджень. Цей метод застосовується для виділення таких біологічних макромолекул, як білки, ДНК зі заздалегідь очищених препаратів. Метод центрифугування базується на різній формі, розмірах і різній швидкості осідання частиць. Наступний етап – етап екстрагування, фракціонування і концентрування білків. Екстракція білків відбувається шляхом осадження білків. Зворотне осадження білків високими концентраціями нейтральних солей сульфату амонія, хлориду натрія та інших називається висолювання. Наступний етап після висолювання – це етап діаліза, який полягає у вимиванні низькомолекулярних речовин водою або іншим розчинникам за допомогою напівнопроникних мембран, які не пропускають частинок дисперсної фази. Після екстракції наступає процес фракціонування і концентрування білків методом хроматографії. Хроматографія – це фізико-хімічний метод розділення суміші під час її руху вдовж будь-якої нерухомої фази. Цей метод дозволяє розділення суміші речовин, дуже близьких за хімічним складом, будови і властивості. Існують різні види хроматографії в залежності від агрегатного стану фаз, техніки проведення та механізмом розділення. На кожному етапі дослідження білків визначається концентрація білка в розчині фотокалеметричним і спектрофотометричним методом. Фотокалеметричний метод використовує в своїй основі кольорові реакції на поліпептидний фрагмент на зв'язок, звані реакції з купромом SO4 в лужному середовищі, біоретовим реактивом. Спектрофотометричний метод передбачає дослідження розчини безкольорових. Наступний етап дослідження білка – це виділення індивідуального білка вестерблотінгом. Вестерблотінг – метод, заснований на комбінації гель-електрофореза і монохімічної реакції антиген-антитіла. Після розділу білків методом гель-електрофореза поліакриламідному гелі, білки переносяться на мембрану,
Потім відбувається проявлення білків за рахунок гібридизації білка з антитілами. Спочатку білки зв'язуються з антитілами моно- чи поліклональними, які в свою чергу зв'язуються з наступними антитілами, які кон'югованими з ферментами або мають радіоактивну мітку або хромогенний агент. Після гібридизації надлишки антитіла відмиваються з мембрани і картина гібридизації реалізується на рентгенівській плітці шляхом авторадіографії або оцінюється забарвлення мембрани у разі використання хромогенного фарбування. Отримані результати аналізуються порівняно з білками, які вже відомі. Визначення первинної структури білка відбувається методом Едвана з використанням обладнання, яке називається секвенатор. В основі метода Едвана покладена реакція, яка відбувається під дією аміна і карбоксіпептидаз. Первинну структуру білка також можна дослідити, використовуючи метод мас-спектрометрії, а також на основі нуклеотидної послідовності, яка кодує даний фрагмент білка. Існують нові методи вивчення структури білка – це використання рентгенівського лазера, електронної мікроскопії і молекулярного моделювання. Результати прочитаних структур ДНК і білків в подальшому аналізуються за допомогою комп'ютерних програм. Це направлення називається біоінформатика. Біоінформатика вивчає і аналізує геном і структуру білка, моделює процеси, які відбуваються в організмі, виявляє нові механізми виникнення та розвитку багатьох патологій, прискорює розробку найефективніших лікарських засобів. Метод молекулярного докінгу або молекулярного стикування широко використовується для пошуку нових сполук, які можуть виступати в якості потенційних лікарських засобів. Сьогодні ми з вами розглянули предмет функціональної біохімії, познайомилися з біохімічними методами, спрямовані на виявлення основних макромолекул, зокрема ДНК, РНК і білків, розглянули роль індивідуального геномного секвенування в підборі лікарських засобів і познайомилися з біоінформатикою, як направленням, яке може сприяти розробці найефективніших лікарських засобів. Тестове завдання для підготовки і контролю знань і літератури для підготовки до семінарських і практичних занять. Дякую за увагу.